Новий інструмент для пошуку металевих предметів у землі розробила компанія Red Lotus Technologies. Цей девайс дозволяє побачити силуети заритих об'єктів на екрані свого мобільного. Та основне призначення проекту Petals – пошук протипіхотних мін. Вони продовжують убивати і калічити людей там, де військові дії вже давно скінчилися. Можливість побачити контур закопаного предмета – це новина. Розробники використали той факт, що порушене металошукачем магнітне поле об'єкта повторює за контуром сам об'єкт. Розробники називають його металевим полем. А це значить, що завдання сапера значно спрощується. Менша вірогідність, що він прийме щось велике, або небезпечне за міну, або навпаки –